Поїхали! Так, у Вінниці відкрили єдиний в Україні та Європі музей транспорту. Не встигли сюди зайти перші відвідувачі, як він вже став рекордсменом. Адже кількість експонатів вражає. Більше 5000. Щоправда, всі у півсотню разів менші за свої оригінали. Поліцейські, міліцейські, старіше радянські, потім автобуси, міський транспорт, автомобілі, таксі, мотоцикли. Але дуже потужна колекція військової техніки – це ручна робота нашого вінничанина, майстра, ювеліра Андрія Гарника. Майже півстоліття усі ці машинки, трактори, пожежні, поліцейські автомобілі та байки збирав вінницький колекціонер Олександр Вдовиченко. Оцінюється колекція приблизно в 150 тисяч зелених. А от починалось все ось із цього унікального експонату – облущеного КАМАЗу. Я завжди показував першу модель, яку я купив, коли мені було 8 років, за один карбованець. Це «Фіат 125» в місті Тульчин. Але в цьому році батько, живий-здоровий мій, знайшов на горищі мої перші машини, в яких я ще грався в пісочниці. От цей самоскид 2,5 роки, це в 4 роки, це вже в 12 років. Ці моделі якраз лежали на горищі і вони потрапили як раритет. У перший день роботи директор музею ще й в ролі екскурсовода. Свою гордість показує таким же фанатам раритетних моделей. Перше, що демонструє Сергію Моргунову – міні-копії транспорту Вінниці. Від найстаріших до найновіших. Перший Вінвей наш. Вінвей перший. Як виявилось, Сергій Моргунов також колекціонує міні-моделі. Його колекція нараховує 40 експонатів. Переважно це автівки преміум-класу 30-40-х років. Втім, увагу мера привернула міні-військова техніка із пластиліну. 25 років. Вона вже окам'яніла така вона. Людина з пластилину робила відповідну цю колекцію. Тобто це унікальна річ. У мене великий сумнів, що дещо є така колекція. Це історія, в принципі, і Європи, і світу. І розвитку цивілізації, але через призму розвитку транспорту. Не змогли пропустити таку мегаподію і львівські колекціонери. Ми просто завідуємо, що у вас в Вінниці з'явився такий музей, а ми ще поки в Львові ніяк не змогли. Якщо садового як-небудь уговоримо, то, може бути, у нас щось подобне відкриється. А найменші відвідувачі ще говорити добре не вміють, а вже серед експонатів підшуковують собі автівки, на яких в майбутньому хотіли б гнати з вітерцем. Матусі, які привели сюди маленьких автомобілістів, запевняють, музей вже став їхнім улюбленим місцем відпочинку. Ми тільки зайшли, в нього очі розбігаються. А мама, дивись то, мою голову туди, дивись автобус, дивись фіат, дивись ще щось. Дуже крутий його музей. Для дітей особливо, це як іграшковий салон. Крім тисяч ретро та суперсучасних автомобілів, літаки та морські судна. Є серед них і унікальні. Бо копія лінійного Ямато, найбільшого та найшвидшого корабля Другої світової, не повірите, зроблено з паперу. Поки все змоделювалося, підігналося до масштабу, вирізалось, склеїлось, викрасилось, поставилось, і це все зайняло десь рік. Вартість входу до музею – 20 гривень, для школярів, студентів та пенсіонерів – 10. А от в гуртку, який розгорнули на базі музею, зможуть безкоштовно займатись юні вінницькі автомобілісти. Ірина Корш, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».